ту морквину, щоб не лисіла тебе чуприна, мою голубчик такий хорошенький. А ще дарую я вам картоплину, щоб була весела і дружня родина. О, це так, да, так хорошо, хорошо. От, кстати, у нашої мами, ну, у нас, собственно говоря, дуже хороша родня. Мы всегда приезжаем, собираемся, пьем чай. Мама, конечно, ну как всегда бывает. Там вместо чая там кофе посыпят, с песком, ну, вместо сахара, ну это такое. А я дарю апельсин, чтоб жених наш купил лимузин. Дарую молодым кусочек сала, чтоб мали сына генерала. А я зедулю, щоб наша молода не показувала свекру сідулю. Так, хорошо. Тоді я подарую їй перчину, щоб добре мила свекру спину. Ну, лимон. Дарую їм лимон, щоб їм можна було все робити в цьому світі. Я їм бажаю всього кращого, гарного подружнього життя. Гарних діточок, гарних кумів, друзів. Одним словом, горька! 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 Один, два, три, чотири! Мама, закрити очі, не дивіться, не можна, малолітні діти. А сто пудов, лимон на лимон, Сань, ну що ж, ми поздравили, але ще ж і концертна програма. Концертна програма, будемо вам пісні співати. Хороші, так, да, звісно, можна. Давайте, хто хоче фотографувати? Так, я об'явлення ділю, хто хоче зі мною сфотографуватися. $5 зі мною, 10 з мамою. І ті мені предлагають, так, молодого чоловіка, дайте. Я звиняюсь, як для вас твердого валюта ходить в парк. Можна вийти? Можна вийти? Мама, спокойся. Сиськи в студію! Так, і що ж, песні для шуток. Мама, положіть у цю корзину, вже не хватає. Ні, вже не хватає. Слез.